Павло Глазовий, перевихований Льовка, у музичним супроводі. Зблизько відважний і ходив широким кроком гордий та поважний. Він чудесно відчебучив штучку зоопарку, взяв там у кові до лапи, притулив цигарку. Скажи прямо, нехороша то була картина. Вовк підскочив і заплакав, як мала дитина. І заплакав, як мала дитина. Навіть Льовці це здалося вельми неприємним. З того часу став він тихим, стриманим і чемним. Він циганки більш не буде вовку в клітку тикать, бо руки немає в нього аж по саме ліко. Частінки про наше буденне і святкове життя. Заспіваю про реформи, про п'янки жіночі форми, про хапуху нашій владі ви почути, мабуть, раді. Тих, хто нищить нам природу, виведу на чисту воду. І про те, що те згадаю, ви готові? Починаю! Гайочки, ліса, смуги і садочки, зникнуть ще верба й калина, і гудбань моя Україна. Та не треба сумувати, є ще чим топити хату, ні, сміття, акація, у нас цивілізація. Ми тріумфуємо, як придурки галасуємо. А хто ж буде виїжджати за $100 зарплати? Гуляй, гуляй, голота, хай Брюссель роз'явить рота. Ох, і вміють урядовці мізки пудрити нам, хлопці. Раз Семен копав криницю і натрапив на скарбницю, і від радості такої 40 літ уже в запої. Кину пити і палити, щоб здоровим вік прожити. Коли ж грошей назбираю, ох, тоді вже загуляю. Реформа, так реформа, дід посинів, баба чорна. Півстоліття працювали, под 100 гривень їм додали. Дід лютує, баба скаче, оце пенсія добряча. Потім з горя поривуть, і все дітки відберуть. Мак перше з усіх сил грюкнув кулаком об стіл, і від той новації вже рік в реанімації. Люблю те, що я як маму, люблю палко до нестяну, як на свято приїжджаю і могилку прибираю.
взяв сусідку на роботу, та свій фах відмінно знає. Кожен рік йому рожає, затанцюю, затупочу, бо ще зранку їсти хочу. Скільки будуть кішки грати, скільки буду танцювати. Над собою посміялись, трішки розуму набрались, годі вже мітингувати, треба щось в житті міняти. Засучимо рукава, ждуть нас праведні діла, доведеться попотіти, щоб хоча б як турки жити.